8 закарпатських старшокласників днями отримали престижні дипломи, що затверджують високий рівень знань з англійської мови. Такий проект став можливим завдяки підтримці європейських партнерів. Угорщина фінансувала підготовку учнів. Безпосередньо навчанням займались закарпатські вчителі та мовна школа. Представниками безпосередньо Кембриджського університету були колеги зі Львова. Вони приїздили сюди в якості 4 чоловік комісії. І іспит в даному навчальному закладі ліцеї відбувся за їх участі. Після цього роботи учнів направили до Великобританії, де їх перевірили представники Кембриджського університету. Після детальної перевірки учням вислали дипломи. Весь проект тривав 8 місяців. Оскільки цей рівень світовий, FCE – це First Certificate English, він дитячий рівень B2, а він рівень, скажімо так, дорослий. Такі сертифікати визнають та цінують майже в цілому світі. А тому юним закарпатцям є чим пишатись. Цей сертифікат дозволяє отримати дуже хороші перспективи як у подальшому навчанні, так і в роботі. Тому я доклала багато зусиль, щоб отримати його. Власникам таких дипломів автоматично зараховується найвища оцінка, а це 12 балів, з державної підсумкової атестації. В майбутньому проект прагнуть удосконалити і зараховувати цей диплом як складений на відмінно іспит зовнішнього незалежного оцінювання. Адже завдання в міжнародному іспиті EPSCE на рівень важчі, ніж у ЗНО. А відтак учень, який складе цей іспит успішно, гарантовано має високий рівень знань. На заклад профіль має інформатику та іноземні мови. Ми так думали, що якщо учням дамо так можливість, щоб вони отримали сертифікат B1 або B2, це їм буде дуже потрібно. І хто не отримує, і той має навик більше в англійській мові. На даний час 8 учнів отримують сертифікат. Надіємося, що цю програму зможемо і подальшому підтримувати і проводити. Проект на отримання гранту писався та подавався за сприяння диякона Римсько-католицької церкви Медіші Ласло, а вчитель, який займався вивченням англійської мови, Маркович Андрея. Варто сподіватись, що цей проект не останній, і закарпатські школярі і далі зможуть удосконалювати свої знання.